Это же чётки паца. В честь его праздника мы с нашими выпускниками скинулись и вырешили подарувать нашей любимой школе цей айпад. Одинадцять років пролетіло, як стріла. Всі ці школьні годи себе чемно я була. Як сіла мно. Скоро завершиться срок. Ага, бо прозвенить последній дзвонок. Перший раз ми нажремось, як свині. Опа-па! В Росії, в Україні у шкалати традиції єдині. Цвіт настроєння чорний. Ми дуже будемо скучати за школою. Ага, да-да, скучати. І дуже добрим словом вспоминати. Сталось класну, хоть цих придурків я була. Я їм кращі годи своєї житті віддала. Но скоро завершиться срок. Да. Бо прозвенить последній дзвонок. П'ємось, як свині. Час дуже швидко пливе. Прощай навіки, 11 ве. Сьогодні ми будем сині. І зрозуміти нас батьки повинні. Батя Саран. В Росії, в Україні у шкалати традиції єдині. За 11 ве. Сьогодні ми будем сині. Трудовиком ми нап'ємось, як свині. Час дуже швидко пливе. Прощай навіки, 11 ве. Потом он разворачивается и говорит. Вызывайте скору. Молодежь. Тьфу, бля. Але відпочивати ще рано. Бо на вас, мої любі випускники, попереду ще чекає ЗНО. Угу. Кому грамоту, а кому навіть спасіба не сказали. Що ти удивляєшся? Він же син маминої подруги. Кого? Ну, тіті Яни, бізнес-феї. І взагалі, нафіг тебе та грамота? Там на її каналі, якщо підписатися, куча бабла можна виграти. Куча бабла? Це скільки колбаси можна купити? Це колбасний завод можна купити, ну, маленький. Хороша мама у Антона. І не кажи. Тетяна?